перевести українських дітей з Одеси до Туреччини належить дружині пана президента, першої леді України, пані Олені Зеленській, яка під час свого візиту до Туреччини, це 3 жовтня відбувся цей візит, обговорила це питання з першою леді Туреччини, з пані Міне Ердоган, і домовились про те, що турецька сторона забезпечить розміщення одного із дитячих будинків, в якому перебувають в основному паліативні діти, діти, які потребують особливого забезпечення, будуть розміщені в Анкарі за кошти турецької сторони. Сьогодні буде розміщено 70 осіб з Одеси, які прибули завдяки сприяння Міністерства сім'ї і соціального забезпечення Туреччини, нашого посольства, МЗС, Міністерства сім'ї, Міністерства соціальної політики України і взаємодії, звичайно, під керівництвом Офісу першої леді України. Звичайно, ці діти перебуватимуть тут на повному забезпеченні, будуть мати можливість медичного обслуговування, а також будуть забезпечені питання для розвитку і їх належного перебування тут з тим, щоб вони пережили період воєнного конфлікту і отримали необхідну медичну допомогу. Там про жизнь.